З самого ранку біля Вознесенівського РАЦу лунає святкова музика та працює весільна фотозона. Усе це організували для молодят з нагоди Дня української сім'ї. Одним із перших приходять на урочисту реєстрацію Гліб та Олена. Молодята кажуть, відсвяткувати дату народження своєї сім'ї планували у вузькому колі. Однак несподіваному привітанню дуже зраділи. Сюрприз дуже приємний. Мы вдвойне приятно от того, что мы не рассчитывали на такое. То есть мы записались на роспись в ЗАГСе в будний день, в пятницу, в очень узком кругу семьи, включая трех друзей. Закохані розповідають, весілля було для них обміркованим та виваженим кроком. Познайомились Олена і Гліб ще під час навчання в університеті. Тоді і почали зустрічатись. А за 4 роки Гліб освідчився своїй коханій. Предложение выйти замуж Глеб мне сделал в Египте в 7 часов утра, и в этот день была даже небольшая дождь в пустыне, что очень так символично, так сказать. Это хороший знак считается. Ну да, это очень редкий, поэтому, значит, все будет отлично у нас. І ось після розпису, прямо на вулиці, перший танець молодят. Молоде подружжя отримало і подарунки від організаторів – свічку як символ домашнього вогнища, рамку для першого сімейного фото, прогулянку на яхті на 10 та квитки на концерт. З нагоди святкування Всеукраїнського дня сім'ї, який відзначає наша держава 8 липня, запропонували відсвяткувати в нашому місті привітання молодих подружжя, які беруть саме сьогодні шлюб. Акція «Кохання на двох» стала не першим привітанням для молодят. Такі заходи вже влаштовували у Запоріжжі з нагоди святкування Дня закоханих у Центральному та Хортицькому РАЦах. Марина Клюєва, Юрій Поворознюк, телеканал «Зет».